Про події війни говорить Стратком. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський розповів про результати роботи у частинах і підрозділах, які беруть участь у бойових діях на Курському напрямку. Моя робота була присвячена наданню допомоги командирам в організації бойових дій, підвищенню ефективності вогневого ураження противника та вирішенню питань всебічного забезпечення і підготовки резервів, написав головнокомандувач ЗСУ, відзначивши, що важливість Курщини як оперативного району бойових дій не можна недооцінювати з огляду на кількість військ противника, які там зосереджені. Якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч ворогів з найкращих російських ударних частин штурмували би наші позиції на Покровському, Курахівському або Торецькому напрямках, що суттєво погіршило б ситуацію на фронті, впевнений генерал Сирський, за словами якого наразі ворог там намагається витіснити наші війська та просунутися вглиб території, яку ми тримаємо під контролем. Додамо, що 9 листопада головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів телефонну розмову з командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі, під час якої поінформував американського колегу про обстановку на лінії фронту. Ситуація залишається складною і має тенденцію до загострення. Ворог, використовуючи свою чисельну перевагу, продовжує вести наступальні дії та зосереджує основні зусилля на Покровському і Курахівському напрямках. Маємо численні дані про підготовку північнокорейських військовослужбовців до участі у бойових діях на боці російських військ, розповів за підсумками розмови генерал Сирський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 160 бойових зіткнень. За цей період ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили одну артилерійську систему та 6 районів зосередження особового складу та техніки російських загарбників. На Харківському напрямку ворог 6 разів штурмував у районах населених пунктів Стариця та Вовчанськ. На Краматорському напрямку зафіксовано 3 боєзіткнення в районах Ступочок та Часового Яру. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 35 штурмових і наступальних дій агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 48 атак на позицію наших військ. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Антонівка та Іллінка. Триває операція в Курській області. Як розповів в ефірі Суспільного, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» полковник Вадим Мисник, наразі на Курщині сконцентровано близько 50 тисяч військових ворога. Ми наносимо тут дуже значні втрати, чутливі такі, і по техніці, і по особовому складу, і вони постійно змушені сюди перекидати нові резерви. Нові резерви вони кидають. Це не просто непідготовлено, тут різного гатунку, різної комплектації. Здебільшого це, як у них основні підрозділи, це бригади морської піхоти, 155-та Тихоокеанського флоту, 80-та Чорноморського флоту, десантна дивізія, підрозділи батальйони спецпризначення, штурмові батальйони, мотопіхотні, але вони комплектують, докидують сюди м'ясо для своїх штурмів, бо тактика в них тут не змінюється. Вони не полишають спробу, здійснюють спочатку вони за рахунок техніки, десанту на техніки, потім, коли ми вибиваємо техніку, вони дрібними групами піхоти намагаються продовжувати такі штурмові дії. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали 1770 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 40 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи. У ніч на 11 листопада противник атакував 2 керованими авіаційними ракетами Х-59 та запустив 74 ударних БПЛА типу «Шахет» та безпілотники невстановленого типу. Про це повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Станом на першу половину дня підтверджено збиття 2 керованих авіаційних ракет Х-59 та 39 БПЛА противника у 9 областях. 30 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України, ще 3 російських БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та тимчасово окупованої території. Як повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, протягом жовтня Росія застосувала проти України понад 2000 БПЛА. Приблизно половина з цих безпілотників – приманки або фальш-цілі, якими Росія намагається відволікти увагу та перевантажити українську ППО. Один із основних дронів-приманок, який агресор масово застосовує у повітряних атаках, отримав назву
слово «пародія». Саме вони впали, зокрема, на території Молдови 10 листопада. Особливістю цих БПЛА є відсутність бойової частини. Вони набагато менші та дешевші за «Шахет-136», але мають можливість радіолокаційно їх імітувати. В Гурмо дослідили російські пародії і дійшли висновку, що навіть цей примітивний, так би мовити, фанерний дрон Росія не здатна виготовити самостійно, оскільки модуль польотного контролера пародії містить компоненти, виготовлені компаніями з КНР, Швейцарії та Тайваню. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер вважає, що обраний президент США Дональд Трамп не повинен дозволити диктатору Владимиру Путіну відчути себе переможцем у війні проти України. І що будь-яка мирна угода, укладена США на основі російських вимог, зашкодить інтересам Сполучених Штатів. Про це адмірал Бауер заявив на полях Європейського оборонного саміту в Празі, повідомляє New York Times. Він наголосив, що у війні, яку веде Росія проти України, на кону стоїть щось більше, ніж просто Україна. Бо якщо потакати Росії, це дасть поганий сигнал іншим автократіям, і вони отримують заохочення порушувати міжнародні правила, що підтримують територіальний суверенітет у світі. У цьому контексті адмірал Бауер звернув увагу на залучення Путіним для допомоги у війні Північної Кореї, зокрема зброєю та військами. Найбільш ізольована країна у світі тепер раптово стала гравцем, нагадав голова військового комітету НАТО. Водночас адмірал Бауер вважає, що не треба робити поспішних висновків про можливу мирну угоду з Росією на підставі того, що Дональд Трамп говорив перед виборами, а подивитись на його подальші кроки. Катар призупинив свою роль посередника в переговорах між Ізраїлем і Хамасом. Таке рішення влада цієї країни прийняла, дійшовши висновку, що обидві сторони більше не ведуть переговори добросовісно. Відповідне попередження обом сторонам конфлікту Катар зробив ще 10 днів тому. Катар відновить зусилля зі своїми партнерами, коли сторони продемонструють готовність і серйозність намірів покласти край жорстокій війні та безперервним стражданням цивільного населення, заявив речник МЗС з Катару Маджед бін Мохамед Аль-Ансарі. Як відомо, Катар, який тривалий час дозволяв працювати політичному офісу Хамасу у своїй столиці, разом з Єгиптом виступав посередником між двома сторонами, які офіційно не підтримують прямих контактів. У заяві катарському інформаційному агентству речник МЗС наголосив, що його держава не сприймає шантаж і маніпуляції сторін, а особливо відмову від зобов'язань, узгоджених через посередництво Катару. Неприйнятним Аль-Ансарі також назвав використання продовження переговорів для виправдання продовження війни. Катарці дійшли висновку, що з обох сторін немає достатньої готовності, а посередницькі зусилля стають більше політикою і піаром, ніж серйозною спробою забезпечити мир, врятувати заручників і палестинських мирних жителів, повідомило CNN, дипломатичне джерело, поінформоване з цього питання. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.